У грудні українська оборонна промисловість виготовила приблизно 5-10 тисяч ФПВ дронів і планує випускати тисячі ударних дронів середньої та великої дальності, повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Вчора, під час підсумкової прес-конференції, президент пообіцяв, що Україна в наступному році виробить мільйон дронів. Це стосується лише ФПВ дронів. У грудні ми вже виготовили понад 50 тисяч фпивих дронів, заявив Камишин. Якщо українська промисловість збереже такий темп виробництва на рівні 50 тисяч одиниць на місяць, то в 2024 році вона зможе випустити 600 тисяч дронів. Однак, крім виробництва дронів, проблемним залишається постачання промислових бойових частин, які є безпечними та надійними в застосуванні. Українські військові використовують саморобні боєприпаси, але на передові вже з'являються зразки, виготовлені українським оборонним комплексом. Окрім малих безпілотних літаків, які атакують ворожі сили та техніку на передовій, Камишін також повідомив про виробництво більших літальних апаратів для нанесення ударів у тилу Росії. Крім fpv дронів. В нас вже є можливість випускати понад 10 тисяч ударних дронів середньої дальності сотні кілометрів в наступному році та одна тисяча дронів з дальністю понад одна тисяча кілометрів, розповів Камишин. За словами міністра, всі виробничі потужності готові до роботи, а контракти на виробництво безпілотників на 2024 рік вже укладені та запущені в дію. Нагадаємо, що в листопаді Камишин повідомив про виробництво десятків дронів щомісяця, які за своїми характеристиками є аналогами іранських шахедів.